I'm assuming you were living a normal life and everything was fine, and then all of a sudden war broke out, or what happened? We woke up in the morning. Это же нереальный взрыв. Просто это не гром, это были взрыв. It was a loud explosion, really a loud explosion. Потом они стали рядом, рядом. They came closer and closer. Затрясся дом, ужасно просто. Мы бегали в ванну, в комнату. We were running. Мы не знали, что делать. Back and forth in the house and didn't know what to do. Мы с места Путыль. Ямск. Путыль. Путыль. Сумська область. Почалося це в 5 ранку у нас, але взагалі з 4. А в 5 ранку нам позвонила подруга і каже, що почалося. Це було в 5 годин ранку. Ми почули, що щось бахнуло сильно в ліжках, коли спали. Ми не зрозуміли, що це. Ми думали, це на будівництво. Ми не могли зрозуміти, що це війна. І коли вже почали всі інстанції, всі родичі телефонувати, телевізор включили і сказали, що це війна, ми були в шоці. Приблизно на третій день відбулися атаки з повітря, внаслідок чого були обстріляні випадковим чином, обстріляні будинки житлові, постраждало військове училище, постраждало перинатальний пологовий центр і постраждала лікарня. Це не третій день війни, це все відбулося в нашому місті. Житомирі. Житомирі, це все в нашому місті на третій день. Либо, наприклад, заходять туди, розстріляють машини, либо заходять, просто перевіряють документи, можуть лице в пол положити, якби, і телефона побити можуть. І мені тільки сьогодні сказав мій чоловік, що у його родичів прилетів снаряд у будинок. Вони живуть на першому поверсі, другий поверх знесли. Немає стін, а на першому в них побудували вікна, але, на щастя, вони за 2 дні до того вивезли дітей з Гуляполя. До того там були діти. А Гуляполя – це якесь село чи? Гуляполе – це село в Запорізькій області, і вони ж потроху наступають, і ось вони захоплюють маленькі села. Якщо ви знали, як страшно, говорить, я не встаю з колін, вою, бо, говорить, дом дрожить, говорить, на мене, говорить, Валя, якщо ти тільки знала, як це страшно. She has her husband and 80 kilometers from here. And did you have any trouble crossing the border? Чи були якісь проблеми, що багато людей, дуже багато людей, і холодно було. Тобто ми стояли 6 годин на вулиці. Це за 20 хвилин я справилася. За 20 хвилин, коли все свистіло, літало і пробиралися до вокзалу, сіли в потяг і їхали до Бердичева. Ми приїхали в Львів вже 14 числа, 12-го ми їхали з Подільдя, приїхали в Львів 14-го на ночі, і потім електричку на путь, що ми попали в 6-й ранку, але було все диво, і людей за дуже багато. How did she feel when they were standing there and they met us and we said we were going to take them away in a van? Like, how did that feel? Everything is quite good. How has your experience been here so far? Тут тихо. Главное, що тихо, не зриваючи, не стріляють. На вас слів, як тут добре. Ми дуже вдячні. Подобається все, так, все добре. Хочеться знайти працю і житло. Тут добре нас приймають. Як сказати, ми не очікували такого гарного прийому, але ж ми дуже хочемо. Тут тихо, мирне небо і в дітей посмішка. And they are thankful that they have this place to stay in. And children have smiles on their faces. Вони посміхаються, вони граються, вони радіють. They play, they fun, and they are happy.
Спасибо! Спасибо, Иса, thank you.